Друзья, всем привет! Сегодня у нас в гостях Тарас, фамилия у него Катович. Это привет всем. Фінансовий аналітик. Окей, будемо спілкуватися українською мовою. До речі, дуже багато людей кажуть, що я спілкуюсь на російській мові. Я поясню, чому це роблю. Роблю я це тому, що нас дивляться дуже багато країн, що нам допомагають. І, на жаль, в українську мову вони не розуміють. Наш ціль нашої зустрічі – це влаштувати аукціон на продаж марки «Русський корабль, іди нахуй». З продажу цієї марки всі кошти, що ми зможемо вилучити, ми на них купимо автомобілі для ЗСУ. І таким чином купимо ще одну, а може Бог дасть і не одну автівку для допомоги нашим військовим, нашим хлопцям. Це буде відбуватися, яке бачення, Тарас? Я думаю, що ми почнемо аукціон в четвер ввечері і закриємо ввечері в п'ятницю. Для того, щоб максимальна кількість людей мала час долучитися до азартного такого заходу з підтримки наших Збройних сил. Ну, я думаю, що це буде дійсно такий захід, що він буде азартний, але час покаже, чи буде азартний, чи ні. Старт продажу у цієї марок – це блок із 6 марок. Старт, я думаю, 3 тисячі гривень, так? Так, давайте 3 тисячі і 500 гривень крок, мінімальний крок. Тобто можна і 1000, і 5 додати, хто скільки забажає. Давайте почнемо з 3 тисяч стартова і 500 мінімальний крок. І шаг кожної ставки не менше, ніж 500 гривень. Так, ще у нас є одне запитання, особисто у мене. Як це контролювати, враховуючи те, що це буде на двох площадках одночасно, і ти на Фейсбуці, і на Ютубі, люди один одного не знають, особисто у мене такі легкі дисонанси, де як це правильно зробити. Тому, до речі, друзі, дуже сильно підкажете, можливо, у когось є досвід, скажіть, як зробити так, щоб дві площадки одночасно були засинхронізовані, ну, чи принаймні бачили ті показники, що є, торгуються. Бо одним зручно на Фейсбуці, дивіться, висить. Хтось каже, що Фейсбук – це прошлий вік, комусь дуже подобається на Ютубі, комусь в Інстаграмі, комусь десь щось там хрен значок. Тіктоки, Твіттери. Да, до речі, Тікток, Твіттер. Твіттер ще не помер? Ні. Не на диво, ні. І так, інформаційне спілкування буде відбуватися в Фейсбуці на сторінці, напевно, Тараса. А, до речі, Фейсбук, якщо і буде йти пряма трансляція, вона ж йде зразу і у тебе, вона буде йти зразу і у мене, і на Ютуб буде перетворитися вже три площадки. Як їх засинхронізувати? Друзі, дайте відповідь, як оце засинхронізувати. Тому ще будемо думати. Є дуже класна, дуже гарна ідея. От Тарас приїхав, ми почали міркувати, нам треба щось зробити. Говорю, стоп, треба записати відео, і люди нам підкажуть. Я дуже сподіваюся на те, що серед вас, а серед вас точно є та людина, що підкаже, як правильно зробити. Тому, друзі, четверг вечір о якої годині? Давайте о 20-й. О 20-й старт запису прямого ефіру. В прямому ефірі ми стартуємо. До речі, можете задавати всякі запитання мені з приводу пригону автомобілів або з приводу вибору автомобілів. Задавайте будь-які запитання з приводу автомобіля. В принципі, Тарасу можете задавати будь-які запитання з приводу фінансів. І я думаю, що ми швидесенько дамо відповідь, поки будуть іти торги, для того, щоб була така більш-менш жвава, така жива бесіда. Я думаю, проанонсовано такий коротесенький відочок. Тобто, післязавтра старт, сьогодні вівторок, сьогодні у нас 24 травня, правильно? Так. Сьогодні 24 травня, 26, старт 26-го, закриття 27-го, і всі кошти, що будуть виручені з цього процесу, всі підуть на покупку автомобілів для ЗСУ. Є що додати? Чекаємо всіх вас в четвер ввечері. Приєднуйтесь.